надання послуг військовим особливим учасникам АТО. Медики будуть робити цю роботу безкоштовно, але щоб узаконити наші відносини, просимо укладати такий договір не тільки на надання препаратів донорської крові, але й на обстеження на комп'ютерному томографі, на обстеження, яке ми маємо право давати безкоштовно на ядерно-магнітному резонансі. Коротка така довідка, що ми в цьому році вже надали більше 10 направлень безкоштовних для МРТ, більше 10 направлень безкоштовних на КТ. Рекомендательний характер для центрів, медичних центрів приватних, стомат-кабінетів, щоб учасникам АТО дані приватні центри надавали пільгову послугу на пільгових основах. Пільгу можуть визначати самі керівники цих центрів від 0 до 99%. На другий тиждень у нас буде нарада психологів, психіатрів в місті Мукачеві обласна, і в Ужгороді буде проведена. Також виникає питання, якщо сьогодні таке рішення буде прийнято, створення центру психологічної допомоги. Кожен другий потребує по статистиці з тих людей, які вернулися з тої м'ясорубки і в мирне життя сьогодні прийшли, і в них, як кажуть, дах зривається, і цим людям треба надати допомогу. Чи ми ж готові сьогодні? Ну, по кількості психіатрів у центральній районній лікарні їх два штатних. По кількості психологів він один штатний психолог. Вже по кількості ми бачимо, що цього недостатньо.